початку вересня 59-річний Анатолій Марцинкевич приймає привітання. Відтепер він – голова Хмельницького апеляційного суду. За нього віддали голоси 31 з 38 служителів Феміди. Марцинкевич Анатолій Миколаєвич народився 1957 року у селі Соколівка Ермолинецького району. Закінчив юрфак Харківського юридичного інституту. Суддею працює з 1991 року. У 2011-му був обраний секретарем Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Одружений, має двох синів. І ось тут зупинимося. Наступного дня після обрання Анатолія Марцинкевича головою Хмельницького апеляційного суду на сайті Мін'юсту з'явилося ось таке повідомлення. 25 грудня 2015 року Міністерством юстиції України було подано подання до Вищої ради юстиції про те, що суддя Марцинкевич Анатолій Миколаєвич відповідає критеріям очищення влади, що є підставою застосування заборон та відповідно підлягає звільненню. Виявляється, у немилість Вищої ради юстиції Анатолій Марцинкевич впав саме через перебування на посаді секретаря Вищої кваліфікаційної комісії суддів України за часів Віктора Януковича. Був прийнятий про очищення, закон про очищення влади, де вказано, що особи, які займали такі високі посади, в тому числі Вищої кваліфікаційної комісії чи Вищої ради юстиції, являють люстрації, мають бути звільнені. Тобто, як мінімум, є два закони, які кажуть, суспільство з такими людьми пов'язує певні негативні явища в всьому у всій державі. Як мінімум, такі особи не можуть, скажімо, бути там людьми, які несуть певно там відновлення довіри чи авторитет. Ці особи навпаки завдають удару довіри та авторитету судовій владі. Сам Анатолій Марцинкевич називає закон про очищення влади недосконалим, посилаючись на висновки Венеціанської комісії. Венеціанська комісія, в ній зазначено, що цей закон не досить відповідає тим стандартам, як європейським, і все-таки європейська країна. Я думаю, що і там є рекомендації з цього висновку, щоб держава сама усунула ці недоліки. Хто ж саме обирав суддю Хмельницького апеляційного суду? Адже 18 із 41 тутешніх служителів Феміди напередодні були звільнені Верховною Радою. Із цих 18 суддів, які були звільнені Верховною Радою, вони також голосували. Так ви вважаєте, що це справедливо? Ну, це вже зовсім інше. Ми говоримо про законність. Це законно, тому що наказу про їх звільнення не було. Але Верховна Рада прийняла, а Конституційний суд роз'яснив, що якщо Верховна Рада приймає якісь зміни відносно судді, то вона вступає в закон, тобто автоматично в дію. Але на місцях так не вважають. На місцях вважають, що значить, до тих пір, поки немає наказу про звільнення, то він ще є суддею. Тут виникає друга моральна питання. Чи мають право судді, які вже йдуть, які не будуть працювати в цій судовій системі, вибирати голову? Ну, мені здається, що це як мінімум аморально. Не тільки сам вдягнув суддівську мантію, а й став, так би мовити, родоначальником цілої суддівської династії. Старший син Віталій Марцинкевич 1981 року народження, від 2008-го – суддя Хмельницького міськрайсуду, від 2010-го – суддя Дніпровського райсуду міста Києва. Хоча ще минулої осені Вища рада юстиції схвалила його звільнення. Бо Віталій Марцинкевич у січні 2014-го виносив рішення про арешт активістів Євромайдану, проведення у них обшуків та прослуховування їхніх телефонів. Син пана Марцинкевича, він ж також розглядав справу Майдану. Він розглядав справу про мінімум 7 людей, які взяли десяток під арешт. Мінімум 7 людей позбавив прав за поїздку до Межигір'я. І по ньому є рішення Вищої ради юстиції про звільнення його за порушення присяги. У липні 2016-го позицію Вищої ради юстиції щодо необхідності звільнення Віталія Марцинкевича підтвердив і Вищий адміністративний суд України. Утім, якщо вірити реєстрам судових рішень, Віталій досі судить. Стосується Віталія, є Віталія, по ньому дійсно є рішення Вищої ради юстиції, яке було розглянуто. Він оскаржив це рішення, було рішення Вищого адміністративного суду. На сьогоднішній день воно знову ж розглядається цим судом. Так що ми чекаємо, буде рішення. Яке рішення прийме, таке буде. Це ж не він сажав, це сажав Янукович і його кліка. Вони давали команду, от що ми говоримо, що суди, вони
в них воля закінчиться там, де починають втручатися політичні партії. Суддівські статки не є секретом. Згідно із декларацією, Анатолій Марцинкевич є власником ось цього невеличкого двоповерхового чепурного будинку та гаражу поблизу автовокзалу поруч з озером. До речі, Віталій Марцинкевич, згідно із рішенням сесії Хмельницької міськради, ще на початку 2000-х теж отримав право власності на ділянку під забудову недалеко звідси, на вулиці Сільськогосподарській. І саме тут нині живе голова Хмельницького апеляційного суду. Дружина Анатолія Марцинкевича Ганна, за даними сайту «Юконтрол», є уповноваженою особою ТОВ «Агрофудс ЛТД», фірми, що зареєстрована у Греції. Мати Анатолія Марцинкевича – 80-річна Зінаїда Марцинкевич. За даними того ж інформресурсу, серед уповноважених осіб – агрофірми «Ансевіан». За даними декларації, у власності Анатолія Марцинкевича – автівка марки «Ауді» 1990 року випуску. Утім, це зовсім не означає, що він на ній їздить. Ви зараз могли б нам, от якби ми захотіли, показати свою машину, на якій ви приїхали, автівку свою? Могли б? А що не можна? Ну просто ми хотіли подивитись. Нема питань. Можете показати? А ви що думаєте, що я щось скриваю від вас? Я цього не сказала. Я просто запропонувала. Це б дуже гарно спрацювало на ваш імідж, якби ви показали, на якій автівці ви приїхали. Звісно, покажу. Це Audi A6 2012 року випуску. Машина сина Віталія, не приховує суддя. І ця інформація підтверджується у декларації. За даними одного із спеціалізованих сайтів, приблизна ціна такої автівки вже у вживаному стані від 27 до 37 тисяч доларів. Анатолій Марцинкевич переконує, йому ні за що у цьому житті не соромно, відтак працюватиме і далі, не боячись люстрації. Яке ж майбутнє у судової гілки влади в Україні? Однозначної відповіді на це питання поки що не дає ніхто. За призначення суддів відповідатиме Вища рада юстиції, котра відтепер називатиметься Вища рада правосуддя. Її члени – судді, котрі призначатимуться суддями. І на їхнє рішення теоретично не зможе вплинути ніхто. Тож передбачається, що система має займатися самостіленням. Має та чи бажає?